Маскуватися для бійця з позивним 11 Альфа – справа буденна. Світити обличчям йому не дозволяє військовий статут. Звикати до нових армійських правил вояку довелося 11 років тому. Відтоді добряче понюхав пороху. Надто, коли на Донбасі почалася неоголошена війна. У 2014-му спочатку допомагав звільняти Слов'янськ. Потім брав участь у спецопераціях у районі Світлодарської дуги. Дослужився до лейтенанта. Каже, війна загартувала. Став холоднокровним. А головне, почав сильніше цінувати рідних. Заради них і нині боронить східні кордони держави. У мене є дитина, яка народилася в 2014 році. І заради неї це як мінімум. Тому що якщо їх так зараз не тримати на сході країни, дати їм волю, вони будуть переходити ближче, ближче, ближче. І наступними можуть бути і Харків, і Дніпро, і Одеса. Тому нам потрібно їх стримувати. На сьогодні особовий склад 3-го полку нараховує близько 1500 спецпризначенців. Підрозділи армійців оснащені новітніми зразками зброї. Одна з сучасних розробок – автомат «Вулкан», що дозволяє вести прицільний вогонь на відстані до кілометра. Начинка, грубо говоря, автомата Калашникова, просто система «Bull-Up», который идет в магазин, вставляется вниз. Это в более ближнем бою застосовується. А цей моторний багі в автопарку частини – наче реліквія. Залізного коня спецпризначенці прозвали «Пегасом». Авто в 2015 році на баланс частині передали волонтери з Вінниці. Транспорт військові модернізували та перекинули в зону ООС для виконання бойових завдань. Автомобіль надзвичайно маневрений. Не раз допомагав вивозити поранених з поля бою в Донецькому Литовищі. Там ним підвозили патрони, так же само відвозили ранених. Таку корзину можна легко положити одного пораненого. Тобто, коли ми маємо носилки для тяжело пораненого і коли можна легко ранених закидувати просто в ці ноші, то ця машина швидше вивезе з поля бою раненого, ніж звичайна штатна медичка. Побачити закулісся армійської служби до військової частини покликали родичі військовослужбовців, волонтерів, школярів і студентів. Молодь повинна знати, що в нас дійсно боєздатна армія, яка готова зустрітися з ворогом і дати йому відсіч. Серйозна зброя, серйозна техніка, машини. Наші військові, вони оснащені цим добре. Після екскурсії родичів запросили на плац частини, де відбулося нагородження воїнів за бойові звитяги. Командування полку вручило почесні нагороди. А потім хвилиною мовчання армійці вшанували побратимів, які героїчно загинули на фронті. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».